є настільні ігри різні для великих компаній, щоб весело провести вільний час. Тут є багато книг, які можна буде брати додому, почитати, тут в просторі почитати. Також тут є гітара для того, щоб молодь могла самореалізовуватися, пробувати щось грати, та синтезатор. Відтепер у нашому місті доступний новий простір з активностями. Щоб молодь мала змогу втілити свої проєкти у реальність, знайти нових друзів, освоїти нові навички у різних сферах та активно відпочивати, у Тернопільському кооперативному фаховому коледжі відкрили молодіжний простір. Ми зможемо тут збиратись, ми зможемо обирати те, що нас цікавить, тобто проводити заходи, які нас дійсно цікавлять. Неважливо, чи це спікінг-клуб, чи це клуб з обговорення книжок, чи це гра на гітарі, чи от бачу, є PlayStation, чи щось пограти. Все одно це проведення часу в одному просторі, не через мережу інтернет, і для нас це дуже важливо. Скористатися простором нових можливостей безкоштовно можуть не тільки студенти навчального закладу, а й вся молодь та гості нашого міста. Голова Тернопільської міської організації Українського Червоного Хреста Тетяна Лех каже, ідея створення виникла ще на початку 2024 року. І саме наприкінці осені завдяки місцевій підтримці та донорів з Данського Червоного Хреста вдалося організувати та створити місце, де молодь зможе вільно себе проявити. Важливо, щоб молодь мала автономію у прийнятті рішень. Тобто, якщо ви захотіли щось змінити, переставити меблі чи перефарбувати стіни, щоб ви це зробили. І щоб старше наше покоління дослухалось до ваших потреб і бажань. І йшли вам у цьому назустріч. Основна мета – це, що молодь мала простір для вільного спілкування, реалізації своїх ідей, щоб вона, ніхто їй нічого не нав'язував, і вона свої ідеї могла тут реалізувати. Вона могла, це може бути і навчання, і звичайне спілкування. У нашій області вже діє два таких молодіжних простори, які відкрила організація Червоного Хреста. Перший у Чорткові, а другий у Тернополі. Тетяна Лех зазначила, що зовсім скоро тут планують організувати молодіжні сесії, уроки з надання першої допомоги та зустрічі з волонтерами тощо.